В Запоріжжі прогреміли вибухи. Окупанти завдали удару по залізничному вокзалу «Запоріжжя-2». Про це повідомив очільник Запорізької області Олександр Старох. Персонал та пасажири, на щастя, не постраждали. Проте окупанти пошкодили колії, контактну мережу, в будівлях повилітали шибки. В потягах, що стояли на станції, пошкоджені вікна. Ракети прилетіли в район «Запоріжжя-2» залізничного вокзалу. Зараз з'їздимо, подивимось, що відбулося безпосередньо. За попередніми даними, на щастя, ніхто не загинув. Інша ракета прилетіла в район Буцану. В «Укрзалізниці» теж зреагували на ситуацію і кажуть, що полагодять все найближчим часом, але через вибух відправку приміських потягів перенесуть на основний вокзал міста.